Сьогоднішній ТВО Квотирко є фігурант кримінальних справ, ой, кримінальних проваджень, і не одного. І він повинен нести відповідальність, а не виконувати. Я буду дуже просити, я думаю, ви мене підтримуєте в громадстві, щоб його завтра в нас на Волині не було. Так, кабінет. Взагалі на Волині, щоб не було. Є сьогодні позиція свого агентства, керівника Ковальчука, який сказав, що буде відбуватися конкурс. Допоки не відбудуться результати конкурсу, відповідно, тимчасово буде виконувати обов'язки Ковальчука. В березні місяці, коли п'яні Ватирко, п'яні Васюни, коли були затримані активістами п'яні, визвали наряд міліції. Наряд міліції. З ким були затримані? Ватирко сам лично до міліціонерів прийшов, гроші сував. Це все знято на камеру. Як така людина вже приїхав сюди, яка його назначена? Знято на камеру працівникам міліції, він пропонує гроші. І зараз нам кажуть, що ця людина приїхала сюди керувати. 7 мільйонів рішенням суду, яке на сьогоднішній день відстояло свою позицію і в апеляції, і в касації, на сьогоднішній день, і на було силу закону, було однозначно постановлено рішення возвратить назад частным предприятиям, как незаконно полученное от Сумского государственного предприятия. Так вот, квартирка, был директор. Да, был люстрованный наш сегодняшний ТВО. А как так получилось, что его назад повернули? То что получается? Що нам, Януковича, повертають назад. Сьогодні заклик від обласної державної адміністрації звучав в тому, щоб ми не лише дивилися, хто очолить, на думку там, громадськості, якісь місця, де є корупція. А разом з громадськістю, це заклик був неодноразово сказаний, створили систему таким чином, що ці місця не є цікаві для корупціонерів. І оскільки тут було сказано, що є люди, які знають, як працюють схеми, ну, сьогодні було. Це гарна сьогодні була подія, бо ми вже знаємо, з ким говорити. Знаєте, як працюють схеми, хто біля цих схем стоїть. Я обов'язково зроблю по результатах сьогоднішньої роботи запит про те, щоб розібратися, якщо такі схеми є, і зробити разом з громадською пропозиції, як змінити саму систему на нашому рівні, на обласному, на, можливо, рівні київському, урядовому, або навіть зміни до закону.